Акція від Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» цього року стартувала 2 квітня. Нині її гасло «Почуй світ». Адже зібрані кошти підуть на лікування дітей з вадами слуху, а саме на придбання медичного обладнання для дитячих лікарень. Учасником акції може стати кожен, потрібно мати лише бажання. Усе просто. Детальніше про акцію волонтери дізналися від старших кураторів із Смілянського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Акція проходить в Україні в 13-те. Але для більшості смілянських молодих людей, що виявили бажання стати волонтерами, вона перша. Сьогодні у вас також відбувається хороше знайомство і вдала зустріч. Тому що з таких зустрічей відбуваються великі добрі справи. Кожен раз, коли ми починаємо таку акцію, стартуємо з її початку, ми не знаємо, як вона буде йти. Але наприкінці ми кожен раз радіємо, що вона мала фініш і дуже вдалий. Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» свою діяльність, на відміну від багатьох шарлатанів, що ходять по місту з іншими скриньками, здійснює за принципами прозорості, простоти, всестороннього контролю і публічного звітування. По 22 квітня волонтерів із відповідними опечатаними скриньками та бейджами ви можете побачити по Смілі. Багатьом смілянам вже ця акція знайома. Більше 5 років Сміла займає перші місця по збору коштів по Черкаській області. Так, в тому році ми зібрали більше 11 тисяч гривень. Дякуючи вам, дякуючи смілянам, маленьким і великим. Кошти юні волонтери збиратимуть, щоб врятувати життя дітей для надання їм невідкладної допомоги. Кожен з них це вважає для себе справою честі. І вдаватимуться волонтери до різних публічних акцій, можливо, концертів, аби привернути увагу. Фінальним акордом у Смілі традиційно є веломарафон. І нам дуже важливо, щоб на кінець, коли у нас проходив цей веломарафон, ви також всі до цього долучились. Тому що це така спільна штука, вона гарно, реально гарно виглядає. І це те, що вирізняє Смілу поміж інших міст, наприклад, Черкаської області. Мотивація до участі у акції для молоді полягає не лише у реалізації себе як волонтера, а й у певному змаганні між собою. Нагорода тому, хто назбирає коштів найбільше – поїздка на фестиваль «Вудсток» у Польщу. Це можливість поспілкуватися із однодумцями та побачити Європу. «Вудсток» проводиться вже більше 30 років. В нас в Україні він започаткувався в 2012 році, в 2013 ми вже туди поїхали як така перша збірна команда. Що це за фестиваль? Це рок-фестиваль, рок-музики. Там виступають і українські, і закордонні гурти. На волонтерів покладається не лише місія зібрати кошти, а ще й провести рекламно-роз'яснювальну роботу. Щоб ті, хто жертвуватимуть, усвідомлювали теж значимість своєї участі у благородній справі. На згадку кожен отримає символ акції – червону наліпку у формі сердечка.